Тож сьогодні присутні у студії Юрій Воєцький, представник Коломийської самооборони, Катерина Вітюгова, переселенка з Криму, волонтерка, Юрій Овчаренко, співголова військово-патріотичного об'єднання «Коломия-центр» та Любомир Глушков, координатор міського центру допомоги воякам АТО. Вітаю вас, панове, у нашій студії. І справді, тема, яку ми порушуємо, сьогодні найголовніша в Україні – це боротьба за нашу незалежність на Сході. Хтось воює, хтось допомагає з тилу. Власне, ви ті люди, які щоденною працею допомагають нашим воякам, аби вони мали що одітися, мали що їсти і мали чим воювати. Розкажіть, будь ласка, як кожна організація долучається до допомоги воякам, як активно відгукуються мешканці Коломийщини до допомоги, чи є підтримка з боку громадськості? Пане Юрію, ви до мене найближче, будь ласка. Отже, Коломийська самооборона, я знаю, ваші представники зараз якраз там, ви щойно поговорили, що саме в Щасті вони знаходяться, це місто, де надзвичайно складна ситуація. Отже, що розповідають вони зараз, я знаю, що ви з ними на контакті, як там? Добрий вечір, студія, добрий вечір, Коломия. Справа дуже важка. В даний час температура дуже низька. 2-3 тому години я якраз мав розмову з нашими хлопцями, які там зараз знаходяться. Значить, мінус 24 температура. Завести машину дуже важко. Спальним дуже важко. Люди замерзають. Наші відвезли туди. Ну, трошки, і там поварили багато цих буржуйок на дровах, багато буржуйок на цьому, на маслі, на переробці. Здобуваємо завдяки коломиянам, завдяки допомоги. Я думаю, ми вижимо в цій ситуації. Зараз хлопці так, поїхали в Дніпро, Дніпро-1, Азов, 5-й батальйон, батальйон Прикарпаття, 80-та аеромобільна. 2-й, 4-й батальйон Нацгвардії, 128-й гірсько-піхотний, Айдар, Київська Русь і спецбатальйон Івано-Франківська ЗСБУ Служби безпеки України. Вони широка географія, чи це всі вони десь поруч? Це вони цілий круг роблять, цілий день. От зараз, в даний час, вони знаходяться в Щасті. Ну, основна потреба, що везли, це, власне, буржуйки і теплий одяг? Буржуйки, теплий одяг і дуже багато провізії, дуже багато. Там і мука, і цукор, і олія, і сало, і що тільки можна було. Я знаю, що коломияни, власне, допомагають продуктами активно, але існує інша проблема – це кошти. Тобто, це ж туди, щоб доїхати, потрібно чимало грошей на пальне. І, власне, з цим у Коломийської самооборони є проблеми, це так? Це так. Ну, зараз трошки проблеми трошки вирівнялися. Я би сказав, зараз нас заправили, повністю поїздка, так сказати, забезпечена цей раз. А на слідуючу поїздку ми вже домовилися, що нам так само виділять цю допомогу. Дуже велику допомогу нам зараз якраз працівники мотовагонного депо. Вони надзвичайно багато допомагають нам в цій справі. Вони сказали, що вони раніше нам автопарк поміг, 1000 літрів дали на поїздку. Адже кожна поїздка 18 тисяч гривень, як тільки на пальне. А скільки людей їде зазвичай? Цей раз поїхало 6 чоловік. Шестеро людей. У вас є своя машина, ми навезли в самооборони, чи хтось зголошується везти? Ні, з нас зголошується, у нас є такі добровольці, такі люди, які... Вони на базарі і холодильники продають, мають великі буси, мають великі транспортні засоби, мани, то все. І вони стараються якомога це. Одну машину, між іншим, той раз ми поїхали, то одна машина там залишилась. І ми взяли одного зараз, такий має псевдонім Гарік, такий Авдєєв наш, Ігорко. То він поїхав разом з ними, щоб ту машину там, вони там щось, головка... Ну, він, власне, майстер по ремонту авто. Власне, майстер, дуже високопрофесійний майстер, який зараз має її там відремонтувати, і вони мають ту машину забрати з попереднього разу назад, сюди назад. Так, будь ласка. Прошу. Ну, власне, ми повернемось, звичайно, ще до діяльності Коломийської самооборони. Пані Катерино, Крим і Коломия. Що поєднало вас, яким чином опинились в Коломиї, нагадайте глядачам, у нас був матеріал про вас в ефірі, але все ж таки, можливо, не всі бачили. Кілька слів про себе, як опинилися саме у нас на Прикарпатті і чому полягає зараз ваша волонтерська робота? Я являюсь
Переселенка из города Севастополя. Сюда мы приехали после аннексии Крыма. Как только закончили сбор всех необходимых документов, мы сразу с семьей, с мужем, с ребенком мы приехали сюда жить. Здесь в Коломыи живут родители моего мужа. Здесь мы бывали 2-3 раза в год в гостях у родственников. Особого выбора после того, как у нас заблокировали все счета в банках, крымские счета все заблокированы. Особого выбора, куда ехать, у нас не было, поэтому приехали там, туда, где, родину, да, там, где будет поддержка. Сразу я стала заниматься волонтерской деятельностью. Очень трудно было усидеть дома. Было не просто начинать, потому что город для меня чужой, люди не знакомые, но вы знаете, настолько быстро жители Коломыи стали какой-то такой одной большой семьей уже, что ли. У меня я обросла уже знакомыми, приятелями. Очень много людей предлагают свою помощь. И, в принципе, моя волонтерская деятельность основывается полностью на помощи жителей города. Кто-то предлагает помощь деньгами, кто-то предлагает физическую помощь, кто-то предлагает что-то руками поделать. Очень много мастериц присоединились, кто вяжет носки, много кто предлагает теплые вещи. Каждый день встречаю безумное количество самой разнообразной помощи. Люди приходят и предлагают то, что я бы даже, может быть, и не подумала, что это надо. Иногда мы помогаем адресно. Я также являюсь членом Коломыйской самообороны. Мы помогаем и адресно, и в основном это помощь всем, кто в зоне АТО. То есть конкретно какого-то подразделения, которому мы помогаем, у меня такого нет. Тобто ви не вибираєте, що це мають бути там тільки коломийські хлопці, чи тільки Івано-Франківські? Нет, нет. Такого... А як дізнаєтеся, от що треба, куди кому що відвезти? Можливо, там в когось є надлишок якихось речей, а іншим бракує. Є якісь таке спілкування вже з військовими? Да, с военными, конечно, есть. Это телефонная связь, это родственники, которые проживают в Коломыи, приходят. Очень много, как оказалось, в гимназии моей дочери очень много родственников военнослужащих, которые также обращаются за помощью, стараемся помочь. И как-то так строится такая цепочка. Люди находят меня в центре города, когда я стою с вывеской. Люди находят мои номера телефонов разными путями, звонят, очень много звонков. І як-то от так узнаємо, кому треба допомагати. Що ж, я дякую, пане Юрію. Коломия Центр також відомий своєю діяльністю волонтерською. Хлопці і збирають допомогу, і ризикуючи життям також везуть її в зону АТО. От свіжий трофей у нас в кадрі буквально привезений вами з останньої поїздки. Розкажіть, будь ласка, про це, про діяльність Центру і враження від останнього його візиту на схід України. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, коломияни. Хотілося б розказати вам, що наша створилася організація спонтанно, буквально зразу після закінчення Майдану. Вийшла така потреба нагальна, що до нас приїхав такий Іван Григорів з Чорної сотні. Попросив у нас, прийшов до нас таким листочком маленьким, і там було написано «Цибуля, мука, олій, сіль, буряк, макарони». І так з цього ми створили об'єднання. І так воно набрало обертів, всі почули, що ми починаємо, що ми допомагаємо, збираємо. Знають, що у нас дуже велике коло спілкування, ми багато кого знаємо в Коломиї. І так створилася організація наша. На сьогоднішній день допомагають нам дуже багато коломиян, бізнесменів. В основному допомагають, як на диво, бюджетники, це є лікарі, це є вчителі першої школи. Лікарі центральної лікарні районної. Приходять вже до нас люди, такі звичайні пенсіонери, що нам, якщо чесно кажучи, шкода навіть у них взяти ті гроші. Але вони приходять, кажуть, візьміть, тому що ми віддамо комусь другому. І ті хлопці, які ми возимо, відчувають підтримку цю. І вони дуже вдячні. Навіть ми цей раз поїхали, відвезли їм малюнки. Хлопцям ті малюнки важливіші, що тут про них дбають діти, що тут духовна підтримка є. І їм це цінніше, ніж навіть та їда, що ми їм привозимо. Ми дуже дякуємо коломиянам. Правда, є там деякий такий відсоток коломиянів, таких, що могли би, я рахую, на нашу думку допомогти. Вони кажуть, це не наша війна. Наші там нічого не мелиться, нехай там олігархи платять. Ми нашим хлопцям допомагати не будемо. От таке. Але відсотків 90 ніхто нам ще ні разу не відмовив.
маємо свій бус, який нам купили спонсори Остапюк Борис. Він лише тільки почув, що ми створилися, підійшов до нас, підійшов, каже: хлопці, що вам треба? Ми кажемо, нам треба транспорт. Щоб ми там не брали у якихось людей, тому що люди бояться, тому що можуть транспорт прострілити, пошкодити. І він нам купив бус, каже, нам треба бус. І він виступив основним спонсором. Ми вже туди доставили, на лінію фронту доставили цей 5-му батальйону бувшому КАМАЗ, доставили ЗІЛ 131-й у Київську Русь, яку також купив Борис Остапюк, проспонсорував. Доставили у 4-й батальйон, два джипа віддали. Цей ми спільно з Юрієм Романюком. Потім віддали Нацгвардії два джипа. Після того віддали, зараз кажу, в Артемівськ, в танкову бригаду один джип. Два тижні тому в 72-гу бригаду відправили джип. І цього разу відвезли у 80-ку розвідникам і снайперам, віддали ще один джип, який ми його везли туди. Щоб ви собі розуміли, на кожну поїздку, та як кажуть хлопці самооборони, йде в районі 15-18 тисяч гривень. Це так, тобто ми їдемо, майже нічого не їмо, тому що беремо з собою з дому, там ми їмо з хлопцями. І витрати, ризики дуже сильно великі. Буває, що ламається транспорт, буває, що якісь там перешкоди, ризикуєш. Раз ми їхали вечором, хотіли зрізати, скоротити, попали в такий просак, погана дуже була дорога, лісопосадки, і була машина сепаратистів. Добре, ми просто маємо щастя, що на нашій машині стояли луганські номера, бо ми постійно приїжджаємо і ставимо луганські або донецькі. Ми, правда, там їздимо зброєю, в бронежилетах, в касках, тому що небезпека є, тобто треба бути постійно готовими. Ризикуємо, ясно, але хлопці відчувають підтримку, вони воюють і за нас, і за тих всіх, що є тут. Ті люди, які, знаєте, допомагають, вони також усвідомлюють, що є люди, що є так само українці, патріоти, які стоять там за нас, на сьогоднішній день мерзнуть у бліндажах. Тепер приїхали у 128-му бригаду у Дебальцево, де ми оцей взяли трофей. За два дні до того, як ми приїхали, їх цими градами бомбили. Двоє там людей загинуло, троє ранених, комусь ногу відірвалось, комусь руку. Були там хлопці і з Коломиї, і з Воскресінців, і з Товмачика передавали вітання нашим людям і дзвонили до тих спонсорів, дзвонили до Аліка Мензатюка, які у нього на фірмі також працювали, дякували, бо ми кажемо, це от звідти люди передали, це звідти передали. Тобто всі знають, куди ми передаємо. Ми передаємо тільки адресно, передаємо прямо в руки бійцям. У нас є подяки від усіх батальйонів, від усіх бригад, тільки від кого тільки можеш, ми просто стараємося брати, щоб потім нам там ніхто не міг потім таке сказати, а ви куди їхали, а кому ви дали. У нас є багато фотозвітів, яких ми на сьогоднішній день не показуємо, тому що йде війна, закінчиться війна, тоді ми можемо показати ті всі свої фотозвіти, де ми були, що ми там робили. На сьогоднішній день такої, як цієї потреби нагальної у продуктах, вже, можна сказати, нема. Хлопці просять на сьогоднішній день прибори нічного бачення, бажано такі технологічні, ці такі дешеві, вони просто не потрібні, там це є гроші на вітер. Зараз просять у нас два безпілотника, розвідка, які зараз щастя. На сьогоднішній день вони там живуть кожен день, і їм треба бачити, куди сепаратисти чи там терористи переміщаються. І добре, вони кажуть, що коли ми там були, там був Айдар. Айдар їм позичив безпілотника, вони собі зазняли, відмітили квадрати, де що там знаходиться. Буквально день перед цим, коли ми до них приїхали туди, в Луган щастя, на Луганську ТЕС, вони пристрілювали пушку-гаубицю і попали в склад зі зброєю терористів. Та зброя горіла десь 15 годин, зривалася. Ми бачили також... Добрий склад був, так? Так. Ми той склад бачили з самого даху Луганської ТЕС. Ми на нього дивились, в них там є прибори 75-кратного збільшення. Подарили їм також волонтери. Там у них і на тому даху, і стрільбище, і все. І ми туди залазили дивитися. 90% яких там працює на тій Луганській ТЕС. Там більшість людей, які
за ДНР і за там ЛНР. Вони також там перед цим злапали людей, які давали координати про наших хлопців, наші же. Так. Була зроблена атака на той блокпост. Почали сепаратисти йти танками, почали на них йти в атаку. Наші трошки відступили, а другі хлопці снайпера прикрили, почали їх відсікати. Після того наші вернулися назад. Тобто вже у хлопців є великий досвід, велика тактика ведення бою. Їм просто не вистачає нових там технологічних різних приспособлень, кажуть, такі як тепловізор. Правда, купляють пульсариці, але цей пульсар бачить на кілометр 250 метрів. А треба тепловізор на 3 кілометри, розумієте? Американський тепловізор коштує, наприклад, приціл з тепловізорним прицілом, він коштує, я вам зараз кажу, в районі 40 тисяч доларів. Але це якісний. Ти бачиш конкретну ціль, якщо у тебе є гарна рушниця снайперська, ти можеш на 2 кілометри ту ціль присікти. А у нас приціли, просто хлопці передивляються вручні, дивляться віконечко, потім виміряють квадрат, приблизно вони вже розуміють, і так потім включають цей нічний приціл, і так вони стріляють, якщо там вечором підходять сепаратисти. Бувало таке, що хотіли підірвати дамбу на цій Луганській ТЕС. Прийшов нібито рибак розкидати сітку, поставив кульочок синій і кульочок жовтий. Прийшов і ходить. Розвідка доклала, каже, це, каже, не наші. Потім побачили, він почав ставити міну. Його зразу снайпера і зняли. Ми продовжуємо, власне, такі цікаві розповіді, але я ще хочу надати слово пану Любомиру. Власне, цей центр допомоги, він ж перейшов плавно з центру допомоги Майдану в центр допомоги воякам АТО, правда ж? Тобто, фактично, як у міській раді, як був цей центр, він вже діє більше року, так? І, власне, ви там також більше року. Зараз яка ситуація? Є кілька організацій, які працюють. Цей центр працює. Хто звертається, що приносять, яка робота зараз у вас? Ну, перш за все, я хотів би сказати, пані Тамара, що, мабуть, що жоден, хто в цій студії, ніколи не міг собі подумати, що настане такий час, що нам треба буде волонтерами, і треба буде їхати допомагати військовослужбовцям, які зараз на війні. Я собі ніколи не міг подумати, що Коломия буде з кимось воювати. Ну, звичайно. І, розумієте, така історія у нас в українській державі про те, що ми постійно повинні боротися за незалежність України. Завжди наші герої клали своє життя, жертвували ним, і тепер ця війна продовжується. І, звичайно, що це дуже сумно, що кращі патріоти України гинуть там на Сході. Найбільше, що ми можемо їм зараз допомогти, це їх підтримати, допомогти тою допомогою, якою вони потребують. Справді, координаційний центр швидкого реагування фактично перейшов із того штабу національного спротиву, хоча саме ініціатором створення такого координаційного центру на рівні області виступив депутат обласної ради Юрій Романюк. Ну, я так розумію, що міський і обласний активно співпрацюють. Звичайно, що ми з Юрієм Романюком фактично стали і засновниками ще Фонду оборони Прикарпаття, і фактично в цьому напрямку працюємо. На відміну від наших колег, з якими ми тісно співпрацюємо, що попередньо переді мною виступали, координаційний центр швидкого реагування був створений для того, щоб надавати конкретну допомогу безпосередньо жителям міста Коломиї і Коломийського району. Принцип роботи був побудований таким чином. До нас зверталися, або ми ще самі виходили на зв'язок з нашими коломиянами чи жителями району, які перебувають в зоні АТО, потребують допомоги, і вже тоді вирішували питання щодо вирішення тих проблемних питань. Ну, я думаю, що і друзі мої, колеги підтвердять, що основними на початку цих бойових дій була проблема в чому? Бронежилети, каски, тобто засоби особистого захисту. Сьогодні, слава Богу, день за днем вже це питання все-таки якось вирішується. Тобто остання моя поїздка на Схід, в Луганську область, жоден нас не запитав, чи є у вас лишня каска чи бронежилет. Тобто всі вже забезпечені? Я не можу сказати всі, але там, де я побував, то в принципі таких звернень не було. Хоча ще ось буквально на цій неділі було декілька звернень тих людей, які безпосередньо зараз мають виїжджати туди. Ось, і це добре, що все-таки я розумію, що трошки держава, все-таки більше волонтери, самі безпосередньо вояки вирішують ці питання для того, щоб забезпечити себе. Так само, як і казав мій колега Юрій Овчаренко, от ми побували, дійсності вже немає такої нагальної потреби масово у продуктах харчування. Тобто ця проблема виникає тоді, коли військові підрозділи попадають під обстріли, під гради, десь вони мобільно пересуваються, і можливо тоді є якась
проблема у продуктах. Але просили військовослужбовців все-таки більше на такі продукти, як консервація, але щоб вона була у жестяних банках. Ось, вже не стоїть питання в макаронах, крупах, цього вже так не потрібно. Є питання на звичайні ліхтарики хороші, тому що вночі треба. Та й вже говорили, прилади нічного бачення. Є зараз зима, прийшла, звичайно, що теплі речі, термобілизна, хороші берці, форма ще де іноді потрібна там. Але такі важливі питання все-таки на сьогоднішній день вже більш-менш вирішені. І знову ж таки, я говорю не за всіх, я говорю тільки за те, де я побував, тому що ситуація, звичайно, що фронт великий і різна. І, знаєте, дуже приємно, що коломияни, знаєте, вболівають за своїх коломиян. Тобто, як були в нас потреби, то зразу оперативно відгукувалися. І завдяки каналу НТК, який висвітлював ці всі події, і пам'ятаєте ту жіночку, якій 90 років, і вона взяла свої пенсії, віддала половину пенсії. 3 дні вона нам телефонувала, ми не йшли спеціально до неї, щоб не брати ці кошти, і вона вже просто каже, я буду писати на вас скаргу, що ви не хочете прийти. Або приклад, коли маленький хлопчик приходить 6-7 років і каже, що він там збирав щось на подарунок, який собі хотів купити чи комп'ютер, чи планшет, і він віддає ці кошти для наших вояків. Це говорить, наскільки змінилося суспільство, наскільки дійсно патріотичним воно стало, і що люди є, більшість людей все-таки небайдужі. Побувавши там на сході, ви знаєте, ти відчуваєш, що ти там потрібен. Ми ж не тільки привозимо там продукти, одежу, таке інше, але ми й допомагаємо нашим військовослужбовцям, зокрема, навіть заступали з ними на службу, на блокпости, за рахунок того, що ми йдемо, інші мають можливість перепочити, не потрібно вже так посилений такий наряд туди на той блокпост, бо допомагали у цьому наші волонтери. Збідніла. Те, що стали не виплачувати заробітну плату в бюджетних організаціях. Ну, тобто все це позначається, страшно підросли ціни на продукти. Тобто є ще допомога, наскільки активно? Ви знаєте, пані Тамара, я думаю, що ви пригадуєте так само, як працював штаб національного спротиву, були такі ривки. Ось коли загострювались події на Майдані, тоді люди масово всі зверталися, активно і допомагали. Як тільки трошки заспокоювалося, наче відповідно зменшувалася і допомога Майдану. Аналогічно відбувається і тут. На сьогоднішній день одиниці фактично зараз приходять, цікавляться, допомагають. Хоча є такі, наприклад, безпосередньо по координаційному центру. От Роман Бортийчук, я не знаю вже скільки тонн відправив туди води, необхідної води, тоннами відправляється туди. Є так Мирослав Хруник, наприклад, він каже, в будь-який час, коли будуть їхати, будь ласка, звертайтеся, ті ковбасні вироби, бо хлопці хочуть щось трошки такого, знаєте, бо та консервація, яка там закуповується армією, це є одне, але вони кажуть, ми би хотіли дійсно нашого місцевого рідного, щоб щось продукти привезли. І їм це приємно. Дуже люблять хлопці солодкі, я вам хочу сказати, що печиво просто йде там на розхват, як то кажуть, що це також приємно. Але є моменти, треба говорити, не всі нас там дуже чекають. Є, от спілкувалися ми з місцевими жителями, то вже по-різному до нас ставляться. Власне, це теж цікаве питання. І в Криму, от ми попередньо з пані Катериною говорили, що далеко не всі, скажімо так, у відчаї, що Росія анексувала Крим в Україні. Чимало людей там, скажімо так, аплодують Путіну. Думаю, що подібна ситуація і на Сході. Ну і, звичайно, центральні канали про це розповідають. От ваші, знову ж таки, особисті враження поділіться спілкуваннями, що хлопці в зоні АТО розповідають. Чи є там місцеві мешканці, які ще там залишилися і підтримують армію? Чи тільки ті, хто за ЛНР і ДНР? Прошу, пане Юрію. Дивіться, на сьогоднішній день вже є великий дуже прогрес в тому, що ті самі жителі, які живуть, наприклад, такі як місто Сватово, вони там живуть і відчувають дискомфорт. Є списки у наших спецслужб, що 500 людей з такого міста, як Сватово, воює на стороні ЛНР. У бригаді мозгового, я вам так скажу, навіть вони знають, де, куди. Але є такі люди, свідомі українці, які... Вони прекрасно розуміють, що ті люди, які там воюють за гроші, вони хочуть награбити, вони хочуть щось зірвати. Може, там ще є що грабувати, між там вже все розбиває. Ні, вони граблять у Донецьку, у Луганську, вони забирають у людей, які нібито щось там мають спільне до нашої країни, до України. Тобто всі, хто за Україну, там всі, що в зоні ризику, і ті, правда? Хто має якісь кошти, ті, хто щось в житті заробив і добився. Створюються такі загони зараз територіальної оборони.
Люди приходять туди добровольцями. Є такий загон в районі 200 чоловік. Я якраз був з тими там людьми, знайомився. Вони є патріоти, вони дуже раді, кажуть, що є такі, як ви, хлопці. Каже, ми тут, у нас зовсім інший менталітет. Ви є, каже, самодостатні люди, ви є вільні, каже, ви є більше, каже, до Європи, ви бачили світ. А ми тут за все життя привикли бути під кимось і під чимось. Нам хтось постійно управляє і керує. Ми тут не бачимо, що таке біле, а що таке чорне. Нам кажуть, це чорне. І значить, вони вірять. Так, і ми в це віримо. Але, каже, бачите, оця війна у людей у голові породила, каже, якийсь якби вибух. І люди деякі почали вже свідомо думати, а дійсно, а чого воно має бути так? Чого мають нами управляти? Там люди, ну, свою думку не мають, розумієте? Там дуже важко їм думати, тому що їх можуть пригнобити, їх можуть закрити, на них можуть там наїхати сторони там якихось органів, сторони там, не знаю, якихось груп там, бандформувань. І це у людей вже свідомість, вони чують підтримку військових наших, вони бачать, що такі, як ми, туди приїжджаємо, привозимо їм одяг, привозимо їм якісь там берце, такі високотехнологічні, які йдуть з кевларовими вставками протипіхотних мін. І люди бачать, що як, тут їдуть за 1300 кілометрів туди і привозять, і хочуть відстояти нас, у них вже включається свідомість, так, давайте і ми встанемо. Приїхали до мера, кажуть меру, так і так. Ви, каже, за кого? Бо він ще там щось трошки, знаєте, сумнівався. Він каже, я за Україну. Виступити по телевізорі. До начальника міліції. Ви за кого? За Україну. По телевізору виступ. І вже почався якийсь рух. Люди почали вже усвідомлювати. Але наші бійці просять, слухайте, та нехай нам дадуть команду. Ми тут не хочемо стояти. Ми готові піти, каже, до Москви. До того, що можемо Москву дійти. Але нам не треба Москви, нам треба просто зайти і їх винищити, розумієте? Але просто витіснити. З певних причин команди не дають. Правильно? Але з певних причин команди немає. Таке враження, що йде якась ігра, розумієте? Котики, мишки, хтось ділить якісь шахти, хтось ділить якісь родовища, хтось ділить скважини якісь, розумієте? І, тобто, ще там є деякі такі речі, які там просто, знаєте, не поділені. І як наші хлопці, скільки мають духу? Люди по 52 роки, вчителі. Всі там служать, і стає там людина з Франківська, і він сам викладач. Нам передали передачу для нього, і у 92-й бригаді, чи у 25-й, я вже просто переплутав який. Він до нас приїхав у 128-му Дебальцево і каже, хлопці, у нього сльози, каже, оце мені дали такі, як ви. Каже, держава мені нічого не дала. Нацгвардія більш-менш Аваков забезпечує. У них там кращий одяг, у них все. Може, ці хлопці, що зараз будуть іти, то, ну, може бути краще забезпечені. Тому що наші хлопці з Коломиї центру там також воюють. Їх вже оділи. Їх вже приоділи, у них вже нормальна форма. Тобто касок вже їм не треба, бронежилетів не треба, вже це почали видавати. Але ті, хто пішли раніше, у них цього нема. І розумієте, досі нема. Дуже, та, і досі нема. Тобто вони живуть за рахунок волонтерів. Тобто Нацгвардія екіпірована краще, у них краща зброя, у них краща техніка, у них ці нові кугуари, нові броньовані крази. Ну, зрозуміло. Тобто у них все краще, у них є і краща зброя, ну, все у них все краще. Тобто, ще таке враження, що ще сидять у Збройних силах України, ще ті люди, генерали, які там привикли ділити, дерибанити, сидіти на відкатах. Менше всього думати за простого солдата. А їм солдат, це є для них, як, знаєте, розхідний матеріал, це як оцей його снаряд. Ну, розірвало, то розірвало, ну що зробиш? Все, як у Жукова. Завтра прийде другий. І все. У них трохи, але наші хлопці там по чуть-чуть, Західної України їх ставлять. Ми звідси їх будемо направляти, вони звідси. Я думаю, що і так буде будуватися Україна, і так буде незалежна держава, і так буде у людей дух, і так буде патріотизм. Я рахую, що зміни є. Так, це так. Прошу, пане Любомире, хотів додати. Я ще хотів би, думаю, доречно було б в цій студії згадати про наших українців, які живуть за кордоном, і які дуже активно допомагають. Так. От безпосередньо от наша діаспора там за кордоном, ми з ними також тісно співпрацюємо, координаційний центр, я думаю, що й інші громадські організації. І це приємно, що ті люди, яких нібито війна безпосередньо не торкається, які виїхали десь в іншому, вже там другому, третьому поколінні, але вони переживають. Тобто, що навіть не ті, що заробітчани, які мають тут сім'ю. Це вже те, скажімо, які мігрували ще в ті часи,
і вони там цим журяться, переживають. Я хочу сказати, що дуже сильно там організовують роботу представники церков наших. Це дуже приємно. І ось декілька сюжетів так, знову ж таки, телебачення робили. Так. Їм це приємно, коли ми висвітлюємо, вони бачать, що допомога прийшла. І куди ця допомога пішла, бо люди переживають там за кордоном, щоб її не розікрали, бо аж багато було розмов, що відбувається по тих закупівлях в армії, таке інше. І от я хотів би подякувати, користуючись нагодою, і нашій діаспорі в Чехії, місто Брно, і в Португалії, місто Брага, от там безпосередньо священник такий активний Дмитро Ткачук, який дуже багато допомагає, Микола Шкварок, також дуже сильно. От зараз нам прийшло фактично більше 1000 шкарпеток теплих, які ми плануємо, от зараз буде поїздка, відправити туди нашим військовослужбовцям, тим більше, як ми чули, що такі вже морози розпочалися. І наш Зіновій Шмідель от приїхав із Австрії, там з Зальцбургом, вони також тримають зв'язок. Тобто мене тішить, що люди там є небайдужі. Вони хоч далеко зараз від України перебувають, але серцем і душею вони разом з нами, вони вболівають. І я думаю, що це велике і значиме. І ми дякую, щиро дякуємо їм. Знаєте, я хочу доповнити якраз пана Любомера, якраз я цю тему хотів якраз підняти. Теж ваша організація має контакти. 14 років я там прожив, в Клівленді, розумієте, всі мене там знають, то все знають, як я на той Ющенко Майдан той цілий збирав. І так мій син, і так то все пішло, поїхало. Значить, вони організували там Клівленд Майдан Асоціейшн, таку організацію, яка буквально два тижні тому назад відправила контейнер на 111 тисяч доларів. Пристой. І заплатили 11 тисяч доларів за сам контейнер, який вже йде на Київ. Там є медикаменти, там є обладнання медичне повністю, всі лікарні, які, госпіталі, які потребують там, власне, на сході. Заодно і тепловізори пішли, ну, тепловізори пішли другим шляхом, не в контейнер, тому що їх взагалі вивозити, як би за кордону, заборонено. От, на це звертають дуже велику увагу, вони взагалі їх пакують, типу фотоапарат або якась камера і так далі. То все. Ну, так хотілося б подякувати так само, так, там такі є Павло Карпин, пан Ігор Коваль, ну, мій Андрій, там Таня, донька моя, військову амуніцію сюди прислала. Скажіть, а от таке цікаве питання, я розумію, там українці дійсно діаспора, а самі американці, от, допомагаючи, тобто корінні люди, які взагалі до України не мають. Я якраз до цього доходжу, що вона якраз знаходить, Таня якраз знаходить, дочка знаходить якраз спонсорів. Прості американці, які також долучаються до цього, вони відчувають нашу біду, нашу цю тривогу, що в нас сталося на нашій землі. Вони собі уявляють, якби в них таке сталося, якби вони поступали. Так що три президенти роззброїли Україну, розумієте, а четвертий її доконав повністю з тим роззброєнням. Але так, хвала йому, бо він об'єднав Україну, бо вже і на сході кричать, розумієте, слава Україні, героям слава. Це якесь є, так. Знаєте, якесь при всіх об'єднан. Мінусах є при хоч всіх один мінусах плюс. Є якийсь один плюс. Що пані Катерино, власне, ви з Криму, тобто Крим, ну, вже з березня, так, не наш, фактично. Чи залишилися у вас друзі, можливо, родина, яка там, як вона ставиться зараз до війни на сході? Чи спілкуєтесь ви взагалі на цю тему? І чи взагалі там має хтось якусь точку зору на це? Чи після того, як Крим анексували, вони взагалі забули, що таке Україна? Ну, от яка ваша думка? Ну, ви знаєте, процентів 70 свою точку зрення формують на основі СМІ, а в Криму зараз віщають тільки російське телевідення. Очень сложно не поддаться под влияние российского телевидения. Настолько они грамотно это делают, настолько промывают мозги, что, в принципе, просто, ну, может быть, нам даже надо у них как-то поучиться. Общаться на тему политики, на тему войны в Украине практически невозможно, потому что крымчане уверены, что это Украина долбит свои города, своих детей. До сих пор вони заперечують, здесь... что там є російські війська? Ні, ніхто об этом не знает, но им и негде это узнать. Люди не интересуются интернетом, многие сайты в интернете в Крыму заблокированы. Скайп прослушивается, просматривается, то есть мы даже не можем скинуть ссылки какие-то на материалы там ребятам, чтобы посмотрели. Ну и потом, я же говорю, настолько там обрабатывается, я сама, будучи еще в Крыму, приболела и пару дней сидела дома, и телевизор работал как для фона. Вы знаете, за два дня, еще бы два дня я посидела, я бы сама свято начала верить, да, что это говорят. Украина. Да, мы до сих пор получаем письма в электронном виде, по телефону о том, что
допустим, я пособница войны, что бомбы рвутся только на Востоке, что ни на Западной Украине, ни в Киеве бомбы не рвутся. То есть это Украина сама добивает своих же жителей, а там жители хотят свободы, и жители борются за свою свободу. Свободы от чего? Они не кажут? От своей же страны? Ну, видимо, это уже не интересует. Меня просто поражает тот момент, когда, допустим, 15-16-летние дети рассуждают, что они патриоты России, вы родились в Украине, вы граждане Украины. Так, это особенно дивно, насправді. И когда спрашиваешь, они кричат, мы патриоты, я спрашиваю, патриот чего? И замешательство, знаете, минутная пауза. И смотрит на родителей, Россия. Так ты же не жил никогда в России, и у тебя никто в России сейчас не жил, ты даже там не был. На подставе чего, так? Все говорят, что надо быть патриотом России. То есть очень трудно общаться на тему политики. Я вам хочу сказать, что люди и на Востоке, и в Крыму начинают прозревать, но менталитет верить в чудо наших людей еще не покидает. Пришла Россия и начала обещать опять чудо. Мешок чуда. Да. Але щось, наскільки ми знаємо цього чуда там так і знову? Сейчас люди понимают, что чудо не настало. Неплохо еще живут пенсионеры и бюджетники, которым зарплату пересчитали по завышенному курсу, в рубли пересчитали. Многие потеряли бизнес, многие потеряли работу, многие потеряли доход, расходятся семьи, делят детей, делят квартиры. Муж с женой приняли разные точки зрения и расходятся. Среди наших знакомых это в порядке вещей. И вот сейчас люди немножко начинают осознавать, что чудо не произошло. Но признаться самому себе, что я помилялся, так? Тобто в очередной раз я ошибался, и нет, и меня, ну, знаете, как в народе, развели. Люди не могут. В уголке говорят, да, вот, может быть, в Украину опять попроситься. Но массово Россия еще атакует СМИ и обещает это чудо, и люди хотят верить в это чудо. Люди не хотят сами что-то сделать. Люди верят в чудо и ждут, пока им кто-то что-то принесет. Так виглядає, що ДНР, ЛНР, чи як їх там ще назвати, також вірять в чудо, хоча мені здається, стільки терору, стільки вже кривавих таких абсолютно беззаконних дій там трапляється навіть з боку їхніх же ж так званих захисників, що, ну, я вже не знаю, яким треба бути дурним, аби вірити. Я ще добавлю по цьому поводу ще одну мисль. Знаєте, зараз би що б Україна не робила, все одно Україна буде плохая. К примеру, Крим. Украина, допустим, в Крыму отключают свет. Украина плохая, не дает свет. В Крыму нормализировали подачу света. Россия хорошая, заставила Украину дать свет. Воды нет, Украина плохая, отключила воду. Украина дала воду, Россия хорошая, плохую Украину заставила дать воду. То есть, что бы сейчас Украина не предпринимала, упущены те года, когда там надо было ставить хорошее отношение к Украине. Вот очень обидно, конечно, что власть просто упустила этот момент. Питання риторичне, що 23 роки робила українська влада взагалі, для того, щоб Україна розвивалася як держава, і щоб такі регіони хотіли любити Україну як державу. Будь ласка, пане Любомире. Я хотів би доповнити, що перебуваючи у Донецькій області, в Маріуполі, Волновасі, ще в Новоазовську, коли він був український, доводилось спілкуватися з багатьма людьми, місцевими жителями. І ось що я відчув, що вони розповідають. Пригадуєте ті весняні події, коли наші війська йшли втихомирювати їх туди, цих сепаратистів, а люди там з іконами перекривали дороги, не давали можливості, кидалися під танки, то все. І ось тепер воно ж все виходить на світ, як то кажуть. І наші там активісти, патріоти розповідають, ну що ж, каже, та ж ви бігали за тих 50 гривень, за бутилку горілки, це все робили. А тепер ви жалієтеся, що таке у вас життя, що у вас проблеми, що вас бомблять і таке інше. А що ти собі думала? А люди відповідають, да ми думали, що буде так, як в Криму. Пройшов референдум, ми проголосували, і ми вже в Росії. Ви розумієте, отакі речі, вони наскільки були інформаційно там ізольовані від тої реалії життя, що відбувалося тут, і це говорить. І коли я спілкувався з жителькою Донецька, яка щойно виїхала з Донецька, вже на той час йшли там бойові дії, ти з нею спілкуєшся, і вона розповідає просто такі дивні речі, що все там винуваті та тільки одна Україна, що ми їх бомбимо, що всі негаразди, це тільки від нас, і ти питаєш, а звідки ви отримаєте цю інформацію? А вони кажуть, з телебачення. Яке телебачення ви дивитеся? Російське, РТР, там,
Перший канал. А можливо, інтернет ви дивитесь? Так, звичайно, заходжу на антимайдан, ви розумієте. І от наскільки їм за ці роки в мізки вкладали, що, так, що, вони, та, що тут тільки вороги на Західній Україні, що це чуть не бандерівці. Вона каже, от я лишилася без житла, в мене родина живе на Західній Україні. А я боюся сюди їхати, бандерівці, бо кажуть, що мене тут уб'ють. А я кажу, ну подивіться ось на живого бандерівця, який приїхав сюди до вас захищати, допомагати. Кажу, нічого, не переживаю, і не вбиваємо. І навпаки, готові допомогти. І держава там організовувала ці наметові містечка, пункти переселення, давали допомогу, то все. Я думаю, що тільки такими нашими кроками, тільки коли ми будемо інформаційно доводити правду до них, тому що російська машина та інформаційна працює. І у розрізі цього відносно інформації. Знаєте, чому так деколи до волонтерів по-різному ставляться? 100 раз нас передзвонюють, перепитають, куди то пішло, як. Mm-hmm. Тому що десь, певно, є, попадається, і ми читаємо це в інтернеті, в засобах інформації, що є лжеці волонтери, які збирають. Ну, звичайно, завжди на горі заробляли за кошт. І от я завжди прошу людей, будьте акуратні. От ви знаєте нас, коломиян. Ви знаєте, ми тут живемо. Куди в нас це йде? Ну, ми можемо прозвітуватися. Вже себе закомендували. Але коли я, пані Тамара, їду Коломию, дивлюся, стоять скриньки там на світлофорах, на дорогах, незрозуміло, кому ви даєте ці гроші, куди ці гроші йдуть. Дай Боже, щоб ви не помилилися, дай Боже. Але як ви можете звіт отримати від тої людини, яка чисто випадково на дорозі підійшла скринькою, до вас взяла гроші? У них немає тут ні офісу в Коломиї, ні про, ну, нікого немає. Якщо збирають на хворих людей, треба збирати. Але ви знаєте, скільки у нас у Коломиї є безпосередньо хворих, які потребують операції, допомоги. Якщо серце лежить і є можливість, будь ласка, чи в лікарню звернутися, чи організації ці благодійні, дайте туди ці кошти. Якщо хочете допомогти армії, от, будь ласка, представники волонтерських організацій тут присутні. Ви знаєте адресу, ви завжди можете прийти і спитати. От я передав, куди воно пішло. Відзвітуйся. Дайте мені звіт. А коли ви їдете машиною, вам незручно підходять у вікно, стукають до вас, дають якісь гроші. А кого ви потім запитаєте? А куди ці гроші пішли? А я маю застереження, чи часом не працюють служби ФСБ тут, наприклад, збирають гроші. Ці гроші можуть переходити на схід, туди, в Крим той же ж, на Росію. І наші кошти ще можуть використовуватися проти наших військовослужбовців. Дай Боже, щоб я помилявся. Але ті випадки, про які мені відомо з інтернету, засобів масової інформації... Так, власне, теж не так давно був матеріал про ці скринки. Звичайно, тому я прошу, шановні коломияни, якщо є можливість, є бажання допомогти, будь ласка, звертайтеся до тих людей, яких ви знаєте безпосередньо, яким ви вірите, будь ласка, до яких ви можете прийти, перевірити, що закуплено за ті гроші, куди ці гроші спрямовані, для того, щоб вас не ошукали. Я дякую. Пане Юрію, тепер маю запитання до вас. Власне, ви вже розпочали тему цієї підривної діяльності, говорили про дамбу, як закладав під видом рибалки. Скажіть, а то от така робота, це робота місцевих жителів, які, ну, по ідеї, самі собі шкодять, чи це от засланці путінські? Дивіться, узнати, чи це є місцеві жителі, чи це є ну, засланці, це дуже важко. Тому mm-hmm. що випадки такі, що хто там іде, чого він іде, ніхто це не може сказати вам. Вони ж то не говорять, звідки вони і що вони. Їх там, якщо наші снайпера забирають, то їхні там тіла і лишаються. Там по тижню, по два, їхні тіла ніхто взагалі звідтіля не вивозить, не виносить. Так наглядає, що там нема родичів. Що там нікого нема. У мене таке враження, що це вони ну, не мають таких, знаєте, чи там алкоголіків, чи наркоманів, що які там, ну, безхатченки, які там за якусь енну суму грошей, чи за якусь дозу наркотиків готові піти на любе. Готові піти чи там бомбу закласти, чи готові піти у, ну, розвідку боєм так звану. Попадуть, то попадуть, виживе, то йому ще там щось дадуть. Mm-hmm. І, ну, ну, то говорили, власне, про цей Донецький аеропорт, що туди кидають вже таке, що... Ну, я вам скажу простіше, ще така є ситуація, такі, як наші генерали. Приїжджає генерал туди, було вільне село. Не хочу називати село, не хочу називати, де це було. Це, ну, як, ну, назвемо вам, Луганська область. Це було вільне село. Приїжджає генерал, каже, треба розробити план захоплення села. Ну, село вільне, розумієте, його захоплювати не треба. Він приїжджає, починає думати 2 дні, заходять ці ЛНРовці, просто в то село риють блінджі, окопи, ага, а генерал все. Через 2 дні каже, опа. Ой, блін, захватили. А кажуть, а як? Та ж ви думали, треба було, а хлопці наші, рядові там, цей, ну, офіцери, кажуть, треба просто піти і зайняти нам наші позиції. І так
от здають одне село, а потім здали друге, вони ближче, ближче, ближче. Таке враження, що ну, ніхто є ні цьому, ну, це, в цьому не зацікавлений. Був ще такий випадок, що приїхав там також генерал, хлопці мають йти там в атаку, генерал каже, все, розробив план атаки, і каже, а де моя смотровая площадка? Він що уявив, що він Наполеон чи хто, йому треба вишку. А хлопці теж приходять, прості вояки, солдати, кажуть, є ваша, каже, видова, каже, є ваш, каже, видовий майданчик на першому БТРі. От туди, і звідти будете все бачити. Він, як це, ребята, от так. І він просто закрив рот, сів і тихесенько поїхав. І просто його там не стало, розумієте? І я думаю, що ця чистка, що зараз проходить, у ну, Збройних сил України. Це є правильна чистка, але їх треба перевіряти всіх, так як зараз хочуть, на детекторі брехні, тому що там 90% людей просто, знаєте, кухонних і диванних генералів, так які названих, ніколи не бачили, які ніколи не бачили реального бою. Візьміть тих хлопців, які там побули 3 місяці, вони вам такого розкажуть, таку тактику ведення бою. Повірте, що я там скільки разів був, я можу, вже може більше знаю, ніж навіть той генерал. Просто я, може, не знаю, які там суми у них ходять, у тих генералів. Цього я точно не знаю. А вже якусь, ледве якусь тактику бою, як краще зробити, що хлопцям краще дати, яка краща зброя, які там кращі прилади. Я вже це знаю, можна сказати на пам'ять, чи яка краща форма. На сьогоднішній день я рахую, що якщо держава наша не буде дбати про наших хлопців, значить, у нас ніхто не зацікавлений у нашій країні. Або просто люди, які прийшли сюди до влади, хочуть її розграбити і звідси кудись поїхати, так як їхні попередники, які прийшли, 4 роки побули, вони знали, чого вони тут були. Вони просто грабили і грабили. Якщо ця така зараз буде влада, я, правда, ну, надіюся, що тут прийшли українці, свідомі тверезі, надіюся, що зараз ця чистка пройде, що все зараз нормалізується, тому що вже почало все більш-менш по чуть-чуть такими легенькими темпами, але вроді все почало покращуватись. На сьогоднішній день допомагає і Канада нам, зараз прислала 30 тисяч теплих курток, 30 тисяч станів, 70 тисяч берць і 45 тисяч рукавиць. Чого нам ще не хоче допомагати Америка так ну, дуже сильно цими там, тепловізорами, цими прицілами дальнього бачення? Тому що вони знають, повірте, більше, ніж навіть наші самі військові, що є на наших складах, журналісти зробили розслідування, що є на наших складах високоточні приціли дальнього бачення для снайперських гвинтівок, які просто наші генерали тримають, і їх тихесенько нікому не говорять, думають, а нехай ті американці дадуть. Америка хоче, я вам дам, поможу, але ви щось для цього зробіть самі, розумієте? А наші хочуть і схитрити, так як у нас просто люди привикли до цього часу. Але я думаю, що такі, знаєте, журналісти, які небайдужі, ці нові, які прийшли, молоді, вони хочуть щось зробити краще, вони хочуть жити у кращій країні. Вони будуть це все контролювати, і треба дожимати цю владу, кого треба люструвати, якщо немає такої люстрації на рівні закону, треба ну, цей, робити народну люстрацію. По-любому цих людей треба контролювати, ну, власне, не давати краси. Власне, волонтери – це перші люди, які хочуть жити в іншій країні, ну, як на мене, так? А оскільки вони роблять все для того, щоб перемогти, і щоб наша так. країна кимось чином змінилася. Ну, Майдан був, мені, вроді би, нічого не треба. Я, вроді, і заробляю, і більш-менш в мене якийсь там є достаток. І я не є бідна людина, але після того, коли я побув там на Майдані, ті всі рази, коли я їздив, і я коли попав туди 19-20 числа, і біля мене вбили 2 людей, у мене у голові змінилось трохи бачення. Розумієте, що Україна – це ну, туди ти живеш. А хтось каже, та я звідси поїду, чи я там уїду отсюда. А ти куди уїдеш? Ти там нікому не потрібний. Завжди будеш чужим. Ти є слаба людина, якщо ти не можеш створити сама свою державу. Розумієте, людина має створити себе, а потім державу. Значить, ти або слабий духом, або ти просто не любиш свою країну. Ти маєш робити там, де ти народився. Все. Ти маєш відстояти, треба піти взяти автомат, треба піти там помогти. Якщо ти не можеш взяти, бо не кожен ще може взяти, розумієте? Є люди, які вони не воїни, але вони приходять, ну, є чим люди, допомагають. Які допомагають. Так, допомагають. Це робота не менш важлива. І, ну, і після цього всього, я кажу, буде війна. Ще от Майдан, кажу, буде точно війна, тому що Росія нас не лише, це все було заплановано. І через декілька днів це все сталося. І в мене, кажу, свідомість змінилася. Я
хочу допомогти, і так багато моїх друзів. Так, я думаю, дякую. Я думаю, що чимало українців справді сьогодні мають інше мислення, і цей рік змінив Україну дуже сильно. І це той наш шанс, який дійсно дасть можливість Україні як державі змінитися. Так, підсумком, можливо, про роботу організації. Скажіть, чи спробували ви підвести якісь такі фінансові собі звіти самих для себе? А скільки чим допомогли люди? А скільки це в коштах, наприклад, за якийсь певний період? Це теж цікава інформація. Наскільки от активні люди? Цікаво ж, правда, вже війна триває більше півроку, так? Так. Період допомоги, там, коли було більше, коли було менше. Просто цікаво. І що найчастіше? Це просто матеріальна допомога чи це там фінансова? Дивіться, на сьогоднішній день ми так собі приблизно розраховували, на яку ми кількість туди доставили речей, і на яку кількість туди доставили одягу, їди, техніки. Приблизно ми десь порахували на гривні, на сьогоднішній день це десь більше 8 мільйонів гривень по цьому курсі. Дуже пересвольно. Чи може навіть 9. Тобто це входять і тепловізори, це входять 8 джипів, це входять ті машини, це входять спільні проекти наші з координаційним центром і спільні наші дії з Юрієм Романюком. Ми туди доставили більше, ніж 600 бронежилетів, роздали тут людям і доставили туди, безпосередньо в руки воїнам, не було там різниці. Коломия, Чернівці, приходили люди і кажуть: «Дядьку, а можна мені?» Це були українські воїни, та зрозуміло. Це були наші люди, ми і всі наші. Більше, ніж 600 касок, з них там нових 380 чи 390, а все решту беушні вживані там з Італії і з Німеччини. Тобто у нас є такий приблизний собі звіт для нас. Це коли був курс долара 12, це у нас вийшло десь 5 чимось мільйонів гривень, ми так собі прикидали. На сьогоднішній день, це вже по цьому курсу, я думаю, сума вже десь в районі 9 мільйонів гривень. Дякую. Сам координаційний центр ви рахували для себе? Звичайно, в координаційному центрі створена наглядова рада, яка безпосередньо займається фінансами. Очолює наглядову раду у нас Михайло Беркещук, громадський діяч, входить сюди головний редактор газети «Коломийська правда», партнер програми Віктор Фітьо, журналіст Олеся Ото, священник Микола Остафійчук і голова громадської ради Роман Крутко. Тому я можу сьогодні прозвітуватися, що, в принципі, більше 150 тисяч гривень за цей час було зібрано. Нами придбано 125 кевларових касок. Це одна каска приблизно 1000 гривень коштує. І це суто коломиянам, як я вже говорив, жителям Коломийського району. Придбано 62 бронежилета. Ви знаєте, бронежилет коштує від 3-3,5, в залежності скільки тисяч. Форма, берце, окуляри тактичні. Щось нам коштами передавали, щось нам допомагали матеріально безпосередньо. Середньо за продукти харчування я навіть вже не хочу рахувати, це вже тонами, напевно, що йде. Так що тут, відповідно, комісія розглядає, складає акти, все воно є, фіксується, куди кошти йдуть, на що витрачаються. Наглядова рада завжди буде готова прозвітуватися за ту допомогу. І це просто цікаво, це не тільки там, що просто цікаво, скільки активно. Але люди повинні знати, раз вони допомагають, вони повинні знати, куди пішли кошти. От останній випадок, на службі 05 залишили нам певні речі, передали, я відтелефонував тій жіноці, що зробила, і вона разів 5 мене перепитала, скажіть, будь ласка, куди це піде, бо я переживаю, і правильно. Нехай це буде невеличка допомога, але людина, яка допомагає, повинна прозвітуватися. І тоді все буде в порядку, тому що в державі треба з усього наводити порядок. От те, що говорив Юрій Овчаренко, от безпосередньо приклад по Волновасі. Райвідділ міліції в Волновасі захопило, де є 100 з чимось людей, захопило буквально 10 сепаратистів. Просто міліція склала була зброю, бо вони місцеві не хочуть воювати і пішли. Захопили сепаратисти ж тоді Волноваху, значить прокурор на лікарняний, голова райдержадміністрації на лікарняний, всі собі полягали на лікарняний. Українська влада прийшла, звільнила місто, вони всі повиходили і далі працюють на роботі. Якби нічого не бувало. Можливо, до них мали би бути питання. А наших там активістів викрадали, мучили, ви розумієте, там ж вже просто бізнес почали робити на тому, що викрадають, і потім за 80, за 100 тисяч. Треба наводити порядок. Оця люстрація, треба звільняти всіх тих, хто був причетний до цих злочинів, хто сприяв цим сепаратистам. Бо якби зразу ми були на корні це все прирубали, то у нас би сьогодні, можливо, не було такої масштабної війни. Ви ж знаєте, що українці добрі люди. Пане Юрію, будь ласка, по самообороні. Чи маєте ви інформацію, що конкретно? По самообороні приблизно то саме, що якраз сказав пан Любомир. Ви рахуйте 11
та поїздка також, воно... Кожен раз щось треба відвезти. Кожен раз щось треба відвезти. Саме менше 5 тонн грузу беруть, саме максимально, як двома бусами йдуть, ну, тут десь 7-8-9 тонн беруть грузу туди тільки. Продуктів, солярки і так далі. Скажіть, значить, а ще так на завершення, а є якась координація, власне, між такими громадськими організаціями? Тобто це самооборона, центр, там, центр у ратуші, тобто взаємодія. Тобто ми це туди веземо, може вже вивезіть щось інше, так? Щоб не повторюватись. Ми почали спілкуватися в такому розрізі, що, наприклад, якщо планується якась поїздка, ми обов'язково інформуємо один одного. І самооборони, коли ми є центр координаційний. Тому що у кожну організацію збігається інформація. Є родичі, які хочуть передати, наприклад, якусь посилку. Туди, в той район, де хтось вже їде, так? І якщо, наприклад, їде самооборона у Дебальцево, то вони забирають і наші, в тому числі, речі. Якщо ми їдемо, наприклад, у Щастя, чи навпаки, нема різниці, то ми беремо те, що їм передали, або їхні знайомі є. І в цьому є дуже важливо. Дуже, на мій погляд, можливо, я не знаю, правильно, неправильно, але, знаєте, добре було б, щоб на рівні держави, наприклад, визначили, знаєте, як колись закріпляли цими, хто шефи були. Мені здається, якщо б було от область, скільки має міст, кожне місто за частиною би закріпили. І було би дуже добре, що ми допомагаємо конкретно військовій частині. Чому я двох слова скажу? Тому що ти тоді знаєш, скільки є військовослужбовців, який розмір одежі, взуття, що їм найбільше потрібно. І тоді би це працювалося. Якби це на рівні держави розподілили так за кожною частиною, ви представляєте, наскільки би ще була ефективніша робота. Щоб те, що говорили, не їдемо ми з Коломиї, їдуть львівські, їдуть чернівецькі і, можливо, одну й ту частину. А є, можливо, десь частина, яка потребує трішки допомоги. Але громада там, де більше переважно, більше служить, менш активніше. Можливо, і цей час прийде. Можливо, так, ідея. Пані Катерино, будь ласка. Хотів додати. Я стою в центрі города со своей вывеской, и я собрала уже, что касается денег, больше 40 тысяч. В основном, за сколько часу? Два с половиной месяца. Да, в основном это приобретается военная одежда. Мы объединили своих друзей во Франции, которые нам передают оттуда одежду. Закупают именно на военных складах. Это спальные мешки, это термобелье, это куртки непродуваемые под бушлаты. Это деньги объединяются. Вы знаете, настолько разные объединяются люди. Допустим, нашлась женщина, которая выделила время. Я к тому, что каждый может объединиться и каждый может принести какой-то вклад в волонтерское движение. Нашлась женщина по сетевых стрельцев 36. Она объединила своими усилиями подъезд. Они собрали деньги на буржуйки. Объединяются классы, объединяются трудовые коллективы, объединяются школы. Настолько приятно ощущать их поддержку, и получается, что больше, объединив людей, мы можем больше реализовать нужд наших воинов в АТО. Пане Юрію, ви теж хотіли дещо додати? Я ще хотів додати стосовно шефів, що казав пан Глушков. Не треба нам шефів, нам треба заставити державу, щоб держава закуповувала. У держави є гроші. Уже за перестали цей витрачати на мерседеси. Так. Перестали купляти дачі, мерседеси за кордоном, на моря їздити. Наші нам шефів. Нам треба цих шефів заставити, щоб вони працювали на народ. Це раз. По-друге, люди вже наскільки збідніли, що вони вже не можуть давати ці гроші. І воно, ви перед цим питалися, чи є таке, знаєте, відчуття? Воно є, тому що воно йде хвилями. Переважно нам зараз почали допомагати з-за кордону. Також Франція, Італія десь передають, з Німеччини дещо передають, з Америки. Невеликі кошти, але передають, воно підсилює. Переважно допомагають наші друзі, ще наші друзі столиці, які там... Може, там трохи більше коштів ходить, вони нас постійно питаються, хлопці, що вам треба, що вам цей. Вони з нами були на Майдані, коли ми були. І так ми всі разом, вони є спортсмени, оболівають за нас. Вони кажуть, якщо б у нас такий весь був Київ, то ми б вже давно виграли війну і закупили всім. Каже, у нас тут скільки, каже, олігархів, що просто, каже, ми б війну виграли зразу. І я би хотів сказати, що вже з цих зарплат, які знімають з людей, в тому числі, думаю, тут нас усіх, бо там 1,5% інформації є, що вже за цей час в районі 2 мільярдів гривень зняли. Що вони купили за ці 2 мільярди гривень? Де є звітність? Я думаю, що на сьогоднішній день має хоча б держава дати звітність якусь. От за цих 2 мільярди, що ми зняли з вас, люди, нам...
було потрачено на те скільки, на те скільки. Хоча знаєте, можливо, ці запитання задасть уже нова Верховна Рада військовим нашим генералам. Дай Бог, тому що є загальний бюджет на країну, розумієте? Це загальний бюджет, який йде на Збройні Сили, там на це, ну, Національну гвардію, а є бюджет той, з який знімає з людей. І я рахую, що влада мала би прозвітуватися перед нами, перед, ну, суспільством, перед, ну, громадою. Люди, от ваші гроші потрачені на такі-такі-то речі. І тоді, я думаю, що буде більша довіра до тої влади. Так, і тоді, в принципі, і бажання допомагати. І буде бажання, бо люди не бачать, розумієте? Темно, темно, постійно темно. Ну так, є питання, чому саме ми, чому держава не допомагає. Я дякую нашим учасникам, нагадаю глядачам, що ми спілкувалися з Юрієм Воєцьким, представником Коломийської самооборони, Катериною Вітюговою, переселенкою з Криму, волонтером, Юрієм Овчаренком, співголовою товариства «Коломия-центр», і Любмиром Глушковим, координатором Центру швидкого реагування, який працює у ратуші. Отож, глядачам дякую за увагу, гостям також за цікаву розмову. До нових зустрічей, до побачення.